Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 1. Збільшуємо або зменшуємо на кілька одиниць. Це тема, яку ми зараз вивчаємо. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Попрацюй із математичними матеріалами. Ну що ж, доставай свої математичні матеріали і розкладай їх разом зі мною. Натисни на паузу та візьми свої матеріали. І так, якщо ти вже готов чи готова, давай починати. Дивимося, що нам дано в першому випадку. 6 помаранчевих квадратів. Так, рахуємо, розкладаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І скільки дано червоних, але невідомо скільки. Невідомо, але на один більше. Що значить на один більше? Значить, їх стільки ж малюємо, розкладаємо, точніше, під помаранчевими червоні. І на один більше, тобто ще один ми додаємо. Якщо додаємо, отже, 6 додати 1, всього у нас вийде 7 червоних квадратів. Зрозуміло, так? На один більше, тобто додали ще один, виклали стільки ж на один більше. Тобто вийшло 7. Далі давай подивимось друге завдання. Тут нам треба 7 помаранчевих квадратиків. Викладай разом зі мною. Натискай на паузу та викладай 7 квадратиків. Далі. Скільки повинно бути червоних? Стільки ж. Виклали ми стільки ж саме червоних, але на 2 менше. Тобто менше, треба прибрати 2. Прибираємо. І як порахувати, скільки буде? Так, ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5. Але якщо не викладати квадратики, то треба зменшити, так? На 2 менше, тобто зменшимо, прибираємо 2, видаляємо. Нагадую, що дія віднімання – це видалення, так? Коли ми забираємо щось. 7 відняти 2 дорівнює 5. Дійсно, 5 червоних залишилось. І останнє завданнячко. А ні, не останнє, передостаннє. Так? Це з такими відрізочками ми попрацюємо. Якщо у тебе немає відрізочків, також можеш брати квадратики, кружечки. Немає різниці, але різного кольору, скажімо так. Ти можеш брати. І так. Перше ми викладаємо 4 відрізочки. 1, 2, 3, 4. В другому випадку викладаємо стільки ж, але на один що? Більше чи менше? Правильно, на один більше. Якщо більше, то яку ми дію виконуємо? Додавання. 4 додали ще 1. І дізналися, скільки ж наших відрізочків стало, а їх стало 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це зрозуміло? Давай ще раз подивимось. Так, я запишу, що це на 1 більше. І на інший давай подивимось. Так, тут у нас 4 і 1 закривають, прибирають 1. Він тут був, але бачиш, це для нас так... показують трошки, що він тут був, але його закривають. Скільки ж у нас тут відрізочків? Закривають, видаляють, прибирають, тобто віднімають 1. Так? Віднімають 1. І скільки залишається? Залишається 3. 3 відрізочка. Тобто на 1 залишилось менше. Тут на 1 було більше, а тут на 1 менше. Ось і все, так ми попрацювали з нашими матеріалами. Запиши в коментарях, хто працював з математичними матеріалами по-справжньому. Викладав за мною квадратики, відрізочки, мені дуже цікаво. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити відео наступні. Якщо є якісь ще питання або відгук, залишайте їх також в коментарях під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.